спокійно посидіти, поміряємо тиск. В цій франківській поліклініці Анастасія працює сімейним лікарем лише місяць, але вже має постійних пацієнтів. І більшість з них – переселенці. 170 на 100. Ну, я б сказав, хто був 70. А ви приймали? Окрім скарг на здоров'я, лікарка цікавиться в кожного, звідки приїхали. Люди, коли кажуть Запорізька область, я питаю, звідки? Звідки, ну, щоб почути Мелітополь. І були три жіночки з Мелітополя. І вони теж, ну, коли чують, що ти з Мелітополя, лікар теж, ну, розуміють один одного, що там пережили. До Великої війни Анастасія працювала сімейною лікаркою в селі Новгородківка, що біля Мелітополя. Важко так, тому що, ну, люди, ти там один на все село, ти і швидка допомога, і психолог, і педіатр, і, ну, все. Люди знають, де ти живеш, і вночі можуть прийти, якщо щось трапиться, і зранку. Та Анастасія запевняє, жодного разу не пошкодувала про вибір професії, бо впевнена, бути медиком – то її покликання. По батьковій лінії, там через покоління, хтось медик, педіатри, стоматологи, терапевти є. І я з дитинства також хотіла бути або лікарем, або вчителем. Бої за Мелітополь почалися 24 лютого, а вже 26-го росіяни окупували місто. Анастасія протрималася там 2 місяці. Вони в один день прийшли з камерою, ну, зі своїм телебаченням кримським, так, і просили мене записати на камеру теж інтерв'ю, сказати, що у нас все добре, ліки з Криму постачають. Ну, я відмовилась. Ну, був в цей момент так, страх був, але я, ну, я б не записала таке інтерв'ю. Чому? Ну, тому що це вважаю як зрада. Анастасія розповідає, спершу російські військові навідувалися в село раз на тиждень, потім все частіше. Щоразу перекривали всі виїзди, обшукували хати, школи, дитсадки та амбулаторію. Ходили по всім кабінетам, чи немає слідів крові, бинтів, просили списки атовців. Ну, один раз військовий цілий день, ну, сидів на прийомі зі мною, просто дивився, хто приходить, чи нема поранених, чи чоловіків татуїровки перевіряли, ну, на прийомі. В амбулаторії працювали ще 2 медсестри, та через кілька тижнів одна з них виїхала. Невдовзі почалися й проблеми з медикаментами. Перші кілька тижнів після окупації волонтерам ще вдавалося привозити ліки з Запоріжжя, та згодом росіяни закрили всі блокпости. Ліків ставало все менше і менше. Було там за ліками, приходили бабусі, там стареньки від тиску, там валідол звичайний. Такого не було, таких ліків. І ділили таблетки так на четверо. Ну, важко, звісно, було і психологічно, і ти розумієш, ну, що ти від цього не залежиш. Чим далі ставало важче, зізнається Анастасія. Окупанти вимагали від медиків переходити на їхній бік. Тоді й почали медпрацівники масово звільнятися та тікати на підконтрольні Україні території. Спочатку педіатри, медсестри, сімейні лікарі саме з Мелітополя з амбулаторії ходили, а по селах залишались, тому що там один лікар тільки, більше нікого. Думала виїхати і Анастасія. Каже, в неї малолітній син і мама діабетик на інсуліні. Та постійно стримувала думки про пацієнтів. Не могла кинути людей без медичної допомоги. Переломний момент в сусідньому селі. Мій лікар, напарник. Вони приїхали до нього в амбулаторію, російські військові. Ну, забрали з собою, вивезли в поле. І сказали, ну, ти йди, а ми будемо в тебе стріляти. І все. Ну, знущались над ним. Тож після цього випадку Анастасія наважилася виїхати. Ну, в'їхати було важко. 21 російський блокпост. В кінці квітня Анастасія із сином та мамою дісталася до Запоріжжя, а потім у Франківськ. Трохи оговтавшись, взялася волонтерити. Разом із іншими медиками їздили по шелтерах та допомагали переселенцям. І ось вже місяць жінка працює сімейним лікарем в приватній поліклініці. Вони безкоштовно обслуговують військових, їхні родини та переселенців. Люди, які працюють в нас, це теж люди, які постраждали від війни, ну, дає мотивацію бачити оптимізм і продовжувати працювати людям, які мають лікарські знання, мають досвід і відчувають себе корисними і потрібними, а пацієнти, які приходять сюди, вони відчувають як людину, яка їх розуміє. Станіслав розповідає, коли почалася війна, вони кинули клич по всій Україні, аби сформувати команду медиків-волонтерів. Відгукнулися майже 500 лікарів. Які їхали тоді з Харкова, з Києва, з Маріуполя, з Херсону, і вони
приїжджали багато з них до Франківська. Перший час, там перших 5-6 місяців, ми працювали без жодної там копійки допомоги. Це насправді була така суто волонтерська робота, і це важливо. Ми працювали 7 днів на тиждень без жодного вихідного. Анастасія радіє, що й вона змогла докластися до спільної справи. Підтримує зв'язок жінка із своїми колишніми пацієнтами з рідного села. Ті час від часу дзвонять і просять медичної поради, бо на окупованій території катастрофічно бракує лікарів. Там зв'язку немає. Через якийсь месенджер, якщо є ВПН, і то, якщо є світло, зв'язок. Бо вони часто вимикають, окупанти, зв'язок. В моєму селі от медсестра залишилась. І вона сама все, що вміє, робить. Якщо якийсь гострий стан, швидка не виїжджає, тому що там лікарні перебудовані як під шпиталь для окупантів. Складна ситуація на окупованих територіях із ліками. Анастасія переконана, це не що інше, як геноцид українського народу. Тож вона сподівається, що ЗСУ скоро звільнять її рідний край від окупантів. І все це жахіття припиниться. З вірою в перемогу з Прикарпаття. Жанна Тучак, Зноя Автонас. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.